зроблено зауваження щодо розміщення патрулів вздовж технічного виїзду вперед. І було запропоновано, що комітет зайти і зробити нічого. Люди їх під'їзди. В них є два місця для маловийних груп населення. Інший є стандарт. І буде місць. Ширина технічного виїзду вже повинна. Фактично кажу, що покладені в межі житло, і тут поставлені, може це не візуалізація покладення. Візуалізацію зробили лише конкретизовану ця частина, ми не чуємо, і та частина є. Перше фото – це парковка ззаду супермаркету зі сторони Мічуріна, так? Так. Як була пропозиція? Питання, чи передбачені велодоріжки у парку? Так як буде там мультиспортивний, звичайно, що будуть діти ганяти. А я думаю, що цей же технологічний проїзд, він же не буде використовуватися, можна буде зробити. А яка ширина технологічна? 3,5 метри. А чи можна ще додатково внести? Раніше там були навчання з авторуху, автоінспекції проводили 30 років тому. Чи можна на тому самому місці передбачити встановлення таких обмежень чи в навчальних, щоб діти могли навчатися велосипедному руху, як переходити дорогу, пішохідний перехід? Не можу. Тісні знаки і взагалі автоінспекція, вони ж могли б проводити там раз в місяць навчання з конкретними закладами навчальними. Тим більше в школах є, Не є конкурси, юніпськи, руху. А чого не можна на доріжках, які просто на доріжках ставити знаки дублюючі, щоб якщо один раз будуть проходити змагання, нехай на доріжках. Пішохідні. Не змагання, де навчання в майбутньому. Пішохідні доріжки розставити знаки. Була пропозиція, технологічний приїзд для чого є? Це, по-перше, є для екстрених служб, тобто це для працівників патрульної поліції, це для швидкої допомоги, це для служби надзвичайної ситуації. Відповідно, можна зробити відповідну розмітку, плюс для комунальних служб, для вивозу сміття, прибирання, покосів і так далі, за місцем. Чому зробити розмітку на цій самій полосі? Відповідно, що для цього потрібно? Я би пропонував поспілкуватися з Марсенишем. Що вони запропонують? Так, от відповідно, схватити за однаків у проєкті. Це ж просто розмітка дорожу, розмітка. Розмітка дорожу, розмітка. Розмітка в тій зоні це все. Андрій Вікторович, таке питання. А це 3,5 метра буде заасфальтовано повністю, чи може 1,5 метра залишити асфальтована і інша зелена зона? Так би гарніше було, екологічно краще. Екологічний проїзд по нормативах має бути 3 метри. Але він не обов'язково має бути весь заасфальтований, так? Може бути бруківка покладена, може бути ще щось зроблено. Якесь покриття мусить бути. Ну, бажано більше до екологічного, якраз то сквер, воно... Має бути тверде покриття. Тверде. Звичайно. Але він так і буде залишатися технічний проїзд. Не дорога. Ні, технічний проїзд. Можна забувати. Один момент, що ми починаємо. Чим юридично відрізняється доріжка 3,5 метри, 4 метри асфальтована від технологічного проїзду? Як воно буде звучати саме на проєкті? Це 3 метри асфальтованих, не асфальтованих. Як воно звучить в проєкті? Чим воно відрізняється доріжка від проїзду? Тобто, якщо буде звучати доріжка, то подружці не можуть вже їхати автотранспорт, який існує службових машин, швидка допомога, пожежні і інші. Якщо ми ставимо покриття проти звичайного пішохідного тротуару, то товщина покриття є меншою, ніж на проїзді. Якщо ви дивитеся в парку Перемоги, то є технічний проїзд, є 6 см, є 8 см. Відповідно, якщо це 6 см, то приїдеться декілька разів, наприклад, пожежна машина, або заїжджа машина, яка буде велосипедна, через 2 роки будемо це робити. Якщо робиться під проїзд технічний, відповідно, закладається товщий шар покриття. Чи це ставиться з перфотом, чи це ставиться з асфальтом, немає різниці. В принципі, що асфальт, що бруківка виконує, мені здається, в одну ціну. Тобто цей проїзд може бути як з потовщеного карплати, так може бути і з асфальтом. Якщо в парку, щоб не було запаху асфальту, можна робити з перфотом.